Російська армія обстріляла акваторію Очаківської громади. Загиблих внаслідок ударів немає. В Миколаєві зафіксовано збільшення кримінальних правопорушень проти національної безпеки. Подробиці у випуску. Аварій на водомережах в Миколаєві побільшало. В чому причина – розкажемо далі. Російська армія увечері 14 лютого та вранці 15 лютого обстріляла акваторію Очаківської громади. Загиблих внаслідок ударів немає. Про це повідомили у прес-службі Миколаївської обласної військової адміністрації. Вибухи в Очаківській громаді лунали 14 лютого о 19:52 та 15 лютого о 6:10. Військові Російської Федерації по акваторії громади завдали артилерійських ударів. У Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах, за інформацією обласної військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. У Снігурівці у нас 9 мешканцям Снігурівки повідомлено про підозру за фактом колабораціонізму. Ще 6 особам, як я зазначав, в січні повідомлено. З приводу місця знаходження окупаційної влади, яка була в Снігурівці, їм повідомлено про підозру, вони оголошені в розшук. Ну, оперативним і засобом масової інформації ми бачимо, що вони знаходяться на території або окупованої окупаційної влади на території України, або на збройних на Російській Федерації. Це безпосередньо людина, який був керівник ВЦА Снігурівський. Наразі прокуратура займається пошуком доказів переховування колаборантів на тимчасово окупованій території для здійснення процедури спеціального досудового розслідування, щоб їх можна було судити без особистої участі. За статтею «Державна зрада», Миколаївська обласна прокуратура зареєструвала у 2022 році 63 кримінальні правопорушення. За статтею «Колабораціонізм» 81 кримінальне провадження, повідомив Дмитро Казак. Кримінальних правопорушень проти безпеки, миру, людства та міжнародного правопорядку. Було раніше ноль, тому що це, скажімо так, специфічні кримінальні правопорушення. В минулому році було зареєстровано 2075 кримінальних правопорушень. Із них за частиною другою, тобто там, де є смерть, 220 кримінальних правопорушень. Те, що скеровано до суду протягом 2022 року. Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України за статтею 110. Служба безпеки скерувала 2 кримінальних провадження. Державна зрада скеровано 12 кримінальних провадженнях, 10 з обвинувальним актом, 2 з клопотанням про звільнення, оскільки особи звернулися і не виконали всіх ніякого завдання, не виконували, обратились відповідно до правоохоронних органів. У серпні 2022 року Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, відповідним розпорядженням закрив місто на 3 дні для проведення фільтраційних заходів. Дмитро Казак повідомив, що це сприяло виявленню коригувальників. Закриття міста Миколаєва на, називаємо так, фільтраційні заходи, які проводилися влітку. Взагалі фільтраційний заход – це багато комплексів, які направлені, скажімо так, на виявлення певних елементів, дестабілізуючих в регіоні, та відпрацювання. Завдяки цьому було виявлено 3 громадянина, яких в подальшому пред'явлено підозру за статтею 114 з позначкою 2, тобто коригувальник, та 436 – гларифікація. Вже обвинувальний акт скерований до суду, розглядається в суді. Крім того, під час фільтраційних заходів було виявлено 4 факти незаконного зберігання вогнепальної зброї, 17 фактів зберігання та вирощування наркотичних засобів, повідомив Дмитро Казак. Встановлено 5 людей, які перебувають у розшуку, в тому числі 3 військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину. Єлизавета Кротик, Євгеній Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Олександр живе в Снігурівці, працює електромонтером на насосній станції. Каже, його завдання – забезпечення водою магістрального каналу. Чоловік виїжджав з населеного пункту під час окупації. Тепер повернувся та приступив до роботи. Працюю по спеціальності. Ну, тут наладка обладнання йде, ремонт електродвигунів. Якщо у нас не поливний сезон, то ми по 8 годин працюємо. А якщо починається поливний сезон, то ми вже по змінам йдемо, по 12 годин працюємо. Вода подається до Інгульця з річки Дніпро, далі в магістральні канали. Під час окупації Снігурівки насосна станція не працювала, каже виконуючий обов'язки директора Віталій Курінний. Проте середня заробітна плата працівникам нараховувалася. В штаті управління понад 800 людей, 30 з яких працюють саме на станції. Чоловік каже, сезону зрошення 2023 бути.
До 1 квітня у нас буде прокручування агрегатів на холостому ходу. Ми виявляємо всі негаразди, які можуть бути. Наразі вже нами відремонтовано два трубопереїзди. Один з них знаходиться на трасі, один знаходиться біля магістрального каналу. За час окупації росіяни засмітили станцію, використовуючи її як місце для базування, розповідає Віталій Куріний. Також викрали 4 УАЗи, знищили 2 мікроавтобуси підприємства і розграбували важку техніку, яку вдалося відновити. Зараз в мене йде ремонт трубопереїзду каналу Р4, то там працює і наш автокран, там працює і 2 наші КАМАЗи, там працює самосвал. Плюс зараз у нас працюють 2 бульдозери. Один працює, він займається тим, що засипає ті котловани, ті захисні споруди, які вони сооружали вдоль наших каналів, займається тим, що проходить їх, засипає, ну і одновременно своїми гусеницями він цей ґрунт утрамбовує, уплотняє. Та основна проблема наразі, розповідає керівник військової адміністрації Снігурівки Іван Кухта, розмінування територій. Немає можливості, скажімо так, в морозні дні, щоб ДСНС проходила по ґрунтам, тому вони зараз більше приділяють увагу і безпосередньо каналам, зрошувальній системі. Вона була дуже щільно замінована, дуже багато роботи, але працюємо. Допоки не всі об'єкти управління каналів річки Інгулець заживлені до електроенергії, але ця проблема на стадії вирішення. Нагадаємо, завданнями управління є зрошення земель для сільгоспвиробників та екологічне оздоровлення водоймища. Охоплює 3 області – Миколаївську, Херсонську та Кіровоградську. За словами Корінного, головні насосні станції мають можливість подавати воду для зрошення 120 тисяч гектарів землі. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. Щодоби фахівці комунального підприємства «Миколаївводоканал» ліквідують наслідки до 15 аварій на мережах. У 5 разів більше, ніж було до вимушеного наповнення міського водопроводу солоною водою. Про це кореспондентам Суспільного розповіла речниця підприємства Ольга Сусленко. Житель мікрорайону ПТЗ Віталій говорить, що поблизу його будинку вистачає точок роздачі питної води. Перед вимкненням водопостачання «Миколаївводоканал» попереджає. Головна проблема – солона вода, що псує крани і труби. Я кажу про себе, поміняв вже 2 крани і ту начинку, ремкомплект для унітаза, ну для бачка. Поміняв повністю, тому що проживів отак, що я не мог ні відкрутити, ні, все погнило, поламалося, і коротше, повністю поміняв крани. От шум тільки страшен. Ну, це я не стала от буквально з половини третього, навіть з 3 часов навіть. Тамара Ісайчева теж набирає питну воду поруч із будинком. І з впливом солоної води на крани намагається боротися миючими засобами. От вже видите, обросло солью. Угу. Постоянно растворяю соль, але все одно. Скільки грошей потрібно для ремонту та оновлення міських водомереж, поки сказати неможливо, говорить речниця Миколаївводоканалу Ольга Сусленко. Солона вода продовжує псувати труби і обладнання, але йдеться про мільярди гривень. Потребують заміни 240 кілометрів сталевих труб по всьому місту. Цей метал найбільше страждає від води з лиману, якість якої навіть після очищення не відповідає вимогам для питної. За результатом проведених аналізів, зокрема, в ній перевищено в 12 разів вміст хлоридів, що дає цей солоний присмак. Наше підприємство перше в світі, яке вимушено подає централізовану воду, таку солону. Вона є дуже корозійною, дуже і дуже руйнівною для наших водопровідних та каналізаційних мереж. Тому все частіше виводить з ладу технічне обладнання на виробничих підрозділах. Ми бачили, що є такі перебої з водопостачання в місті, тому що нам ще більше треба часу для того, щоб це відремонтувати. На розі Чкалова і 6-ї Слобідської вже понад місяць, з 13 січня, триває ремонт. Як розповів майстер підприємства «Миколаївводоканал» Віталій Тихонюк, залізобетонна каналізаційна труба, встановлена тут близько 30 років тому, мала б відпрацювати не менше 50 років. Але солона вода пришвидшила процес корозії.
Під час ремонту каналізаційні стоки спрямували іншими каналами, щоб не страждали мешканці навколишніх будинків. Сталася аварійна ситуація, провалля труби залізобетонної діаметром 600 міліметрів. Роботи ускладнюються тим, що глибина, піщаний ґрунт, який є нестійкий, необхідно завжди переставляти захисні огородження для безпечного виконання робіт. Вже на одній ділянці було замінено 30 метрів труби. Після обстеження було встановлено, що і далі труба в сторону 6-ї Слобідської, вона також провалилася. Речниця Миколаївводоканалу відповіла на запитання, що потрібно для того, аби до міського водопроводу повернулася питна вода з Дніпра. Для цього потрібна наша перемога. Це в першу чергу це саме необхідне, потрібна наша перемога. І в цілях безпеки наших працівників, в цілях безпеки наших виробничих підрозділів ми не можемо надавати більше інформації стосовно виробничих підрозділів, які розташовані в сусідній області. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Кринички. Біля адмінбудівлі вишикувалась черга. Люди чекають, поки водій відкриє борт. У вантажівці 28 піддонів, в кожному по кубу деревини. Під'їжджають легковики з причепами, тракторці. Починається розвантаження піддонів. Селяни чекали на цей вантаж. Дуже необхідно, тому що в нас дров немає, лісів тут у нас немає, так що дуже. Цей вопрос дуже, газ дуже дорогий, не потягне кожний, бо зараз посокращали і заробітні плати. В кого зовсім немає, і приїжджих нас багато теж тут є. Опалюємо хату, всі пішли дровами і їсти готовим на плиті. Про логістику між Швецією та українськими криничками розповідає Роман Волков, який і займався цією доставкою. Этот ручеёк, который начинает идти со Швеции, будет идти, наверное, большим уже таким мощной рекой, которые будут доставлены в течение этого месяца сюда, в громаду. Общий объем дров, который должен доставить со Швеции, это где-то 1500 кубов. На сегодня это первая машина, которая пришла, и надеемся, что это все завершится к концу этого месяца. На логистику пришло 4 дни, говорит Роман. На подготовку близко 5 месяцев. Машина вышла со Швеции, перешла через Балтийский пролив, шведская машина, через Балтийское море на пароме. В Гданьске была перегрузка на украинскую машину, и уже машина украинская на четвертый день пришла сюда, в Кринички. В піддонах сосна. Першу партію роздадуть в залежності від кількості людей у дворі. В середньому це 1-2 куби. На території Степовської об'єднаної громади на даний момент знаходиться більше 2500 тимчасово переміщених людей, які на даний момент приїхали до нас з Херсонської області, із Запорозької області, з Мелітополя, а також і з Миколаєва, і Одеської області. Вантажівку розвантажували трохи більше години. Наступну очікують за кілька днів. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщини.